Сьогодні складно уявити будь-який концерт, фільм, виступ без музичного супроводу. Тому на увагу заслуговують ті юні черкасці, які переймають чудові навички гри на музичних інструментах. У минулих програмах ми вам розповідали про деякі з них. І сьогодні, сподіваємося, вам буде цікаво поповнити свої знання про музику. Фортепіанний відділ найбільший у школі. За останній рік діти дали близько 24 концертів у школах та дитячих садочках. Оскільки вчитися грати на фортепіано приходять дітки 6-7 років, викладачі знаходять підхід до кожної дитини індивідуально. Юна піаністка Даша любить виконувати твори Баха, Бетховена, а також сонати та етюди. Для розвитку своїх музичних здібностей дівчинка обрала фортепіано, бо вважає саме цей інструмент прекрасніший за всі інші. Фортепіано, тому що воно дуже гарно звучить, і мені по слуху мені дуже красиво. Красиво грає, і тому я вибрала цей інструмент, тому що і композитори, вони дуже гарно пишуть музику, і це дуже звучить на цьому фортепіано, на роялі. Репертуар учнів по класу фортепіано різноманітний, але перевага надається саме класиці. Хоча пані Ніна зазначає, що зважаючи на музичні смаки сучасної музики, дітям та дорослим подобається виконання класичних творів на фортепіано. Звичайно, ми хочемо, щоб кожна дитина, яка потрапила до нас в школі, до школи розвивалася як творча індивідуальність. Тому у нас індивідуальне заняття, і до кожної дитини стараємося знаходити свій ключик. Грав 4 роки – це не лише відома франко-італійська комедія, а й різновид гри на фортепіано, де присутня увага та синхронність музикантів. Хочете побачити, як це? Дивіться майстер-клас від дівчат.
вчитель має бажання завжди навчити дитину. Якщо не перебити це бажання у дитини, і, звичайно, потрібен інструмент, і, звичайно, велика підтримка. Учні Черкаської музичної школи номер 2 є багаторазовими лауреатами конкурсів на міському, обласному, всеукраїнському та міжнародних рівнях. На стінах закладу можна побачити численні дипломи та подяки, але це лише невелика частина досягнень учнів. Індивідуальний підхід до кожного учня ми використовуємо, звичайно. Якщо дитина займається і є бажання, то чого ж тут кричать на нього, да? Тобто уроки у нас проходять завжди в спокійній, доброзичливій атмосфері. Викладач по класу бандури Ганна Тімченко говорить, що головне – знайти контакт з учнем і навчити любити музику. Пані Ганна пишається своїми учнями, адже ті досягають неабияких перемог на різноманітних конкурсах та фестивалях. Намагаємося грати різну музику. Досить красиво звучить класична музика на бандурі, хоча це український народний інструмент, але звучить і Бах, і Гендель, і Вівальді, такі композитори, дуже гарно звучать на інструменті. І разом з тим класична українська пісня. Юні бандуристи із задоволенням виконують і класичні, і народні композиції, а також пісні, присвячені українському пророку Тарасові Шевченку. Школярці Анастасії бандура припала до душі своєю мелодійністю та оригінальністю. І хоча дівчинка поки не планує в майбутньому пов'язувати своє життя з музикою, але гра на цьому інструменті, що має аж 60 струн, – невід'ємна частина її життя. Всі зазвичай грають на фортепіано або гітарі. І це повсякденні інструменти. Але я люблю оригінальність, тому я вибрала бандуру. Також вона народний інструмент, і це мені дуже подобається. У Черкаській музичній школі номер 2 дітки мають змогу навчитися грати на таких народних інструментах, як балалайка. Інструмент, який відомий як російський народний, що виник на початку 18 століття. І хоча він має всього 3 струни, і погодьтеся, це набагато менше, ніж у бандури. Грати на балалайці не так просто, як може здатися на перший погляд. Потрібно вправно вдаряти пальцями правої руки по струнах. З першого разу це зробити складно, а інколи й боляче. Учень Дмитро розповів нам ще дещо про цей інструмент. Це балалайка. На ній колись грали скоморохи. Ну, вони любили шуткувати. Їх за це знищили. Ці інструменти спалювали. Що ж до репертуару музикантів-балалаєчників, то він різноманітний. Переважно російські та українські народні твори. Хоча, буває, учні пробують себе у виконанні джазових творів. Звичайно, конкурси і концерти, і побільше б приймати участь. От, конкурсно-концертна діяльність у нас на першому плані. Mm-hmm.